Вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Сьогодні будемо спілкуватися із Миколою Спірідоновим, відомим київським політологом-міжнародником. Тем дуже багато, але зрозуміло, що найголовніша тема цього тижня – це приземлення Ненсі Пелосі на Тайвані. За цією подією слідкував фактично увесь світ, адже це все могло закінчитися третьою світовою ядерною вже війною, і зрозуміло, що наша цивілізація була фактично на межі. Микола, на вашу думку, чи досі ця загроза актуальною є, і як будуть в подальшому розвиватися події в контексті відносин Сполучених Штатів та Китаю? Загроза війни завжди є актуальною, бо насправді світова історія – це історія воєн. Як правило, держави, в тому числі найвпливовіші, між собою або напряму воювали за допомогою зброї, або економічно, або ще якось, але завжди йшла боротьба за ресурси. Я цього не відчував, відверто кажучи, того, що ви сказали, що ми були прямо на межі катастрофи під час польоту пані Пелосі. Я тоді в цей час проводив певну робочу зустріч і ні за яким радаром літака не слідкував, був впевнений, що це можна зробити пізніше. Але цей візит безумовно ще загострив питання Тайваню. Якщо раніше прогнозували, що Китай може захопити Тайвань через там пару років, можливо 2 роки, можливо там 3, можливо 5, то зараз говорять про те, що після такого публічного ляпасу, який отримав Китай, то треба буде дати відповідь, днів за 100, принаймні до осені, до певних політичних подій в Китаї. Тому там це загострилося, і вже частіше говорять не про те, там чи буде Китай захоплювати Тайвань, а говорять про те, а коли він це буде робити. А що стосується загострення між Китаєм і Сполученими Штатами, дуже сильно економіка обох країн обопільно зав'язана. Навіть от я говорив буквально вчора з американськими військовими лікарями, вони розповідали, що дуже велика кількість ліків Сполучених Штатів Америки взагалі не може бути вироблена без певних компонентів з Китаю. Так само і Китай. Фактично економічне певне зростання Китаю було зав'язано на Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати певним чином навіть вирощували Китай, сподіваючись, що він буде фактично їх колонією. Тому от зараз всі ці зв'язки розрубати і почати дійсно гостре протистояння, сподіваюся, що розуму вистачить, щоб цього не було, але і не все в історії можна спрогнозувати. Війна нинішня повномасштабна між Росією і Україною теж була нелогічною, тому що без війни Путін фактично певних своїх цілей досяг, з ним почали говорити. Чого от йому захотілося все ж таки вторгнутися, почати повномасштабну агресію, це було нелогічно. Так і Китай зі Сполученими Штатами, на жаль, не можна тут на 100% застрахуватися від нелогічних, від безглуздих кроків. Наскільки, подальша розвиток, скажімо, подій буде залежати від того, хто буде при керівництві в Китаї? Адже, зрозуміло, що візит Ненсі Пелосі завдав серйозного іміджового удару Сі Цзіньпіну в контексті майбутніх виборів у Піднебесній. Від того, хто буде при керівництві Китаю, я не думаю, що багато залежить, тому що там режим комуністичний з деякими крапленнями капіталізму, зокрема при наявності великої кількості мільярдерів.
і якби від однієї людини він залежить не сильно. Більше тут ситуація буде залежати від керівництва Сполучених Штатів Америки, бо республіканці, ну, взагалі досить чітко при Трампі аргументували, що спочатку ми будемо буцімто розбиратися з Китаєм, що він загроза для національної безпеки США номер один, і другою загрозою вони вважали Росію. А демократи, ну, вони начебто схожу позицію займають, але все ж таки є певні відмінності, і вони зараз на сьогодні більше займаються все ж таки підтримкою України і послабленням Російської Федерації. Тому якісь відмінності можуть бути, хоча, в принципі, теж в Сполучених Штатах вже стали демократією від першої особи в кріслі голови держави, ну, часто залежить не так багато, як прийнято думати. Фактично, голова держави схоже чимось на водія трамваю, коли чіткі прокладені рейки, і в основному він їде по цим рейкам. Ну, десь може бути розвілка, де там один трамвай може поїхати направо, інший наліво, залежно від його номеру, але в основному просто прокладені рейки, і по ним треба їхати, звертати немає куди. Микола, ви, напевно, бачили оці кадри, коли місцеві активісти у Тайбеї в захисних масках зустрічали Пелосі, які були оформлені в кольорах українського державного прапору. От така, начебто, таке позиціонування Тайваню, так, да, що союзник Штатів, союзник України, чи не підштовхне Китай певним чином до от конфронтації саме з Україною? Не підштовхне її, не підштовхне піднебесно у бік Росії. Ну, на жаль, конфронтація Китаю з Україною відбувається ще досить давно. Був необережний крок по певним китайським активам в Україні. І Вотер Січ, ви маєте на увазі, так? Ну, да, і не тільки, я вже не хочу заглиблюватися в цю тему, загалом була місцями не зовсім обережна політика, і зараз я не виключаю, що Китай на сьогодні вже підтримує Росію досить суттєво, просто робить це не публічно. Якщо конфлікт виходить в площину більш публічну, то, можливо, Китай буде підтримувати Росію більш публічно. Тому, коли більшість експертів висловили своє припущення, що можливий конфлікт, ну, фактично вже наявний конфлікт Китаю зі Сполученими Штатами Америки може послабити підтримку України з боку Сполучених Штатів Америки, то я хотів би зауважити, що може бути і послаблення підтримки Росії з боку того ж Китаю, тому що зав'язне він у певним чином у власних проблемах. Тому нам зараз досить складно спрогнозувати, чи це піде на користь Україні, чи на шкоду. А ми можемо тільки констатувати, що, на жаль, є деяка схожість з подіями Першої світової війни, коли поступово ефект доміно і поступово починалися конфлікти в різних куточках світу. Почали з Балкан, потім підключалися нові держави до цього. Я сподіваюся, що за 100 з гаком років людство все ж таки трошки порозумнішало, але оці очаги, як на Китай, Щось поки що не дуже схоже, якщо відверто. Не схоже, що порозумнішали? Так. Да. Ну, подивимось. Можна спробувати оптимістично зауважити, що якщо Україна постраждала однією з перших під час цих бурхливих подій, то, можливо, вона і вийде з можливої світової війни однією з перших і якраз буде
відбудовуватися і отримувати певні інвестиції. Але от події і довкола Китаю, і довкола Косова, і зараз знову повідомляють, що в Карабаху теж Карабах і Ірак, так. Да. Звітує про певні успіхи, то це вже починає бути схожим на певний ефект доміно, бо якщо в певних точках світових починаються конфлікти, то і в інших гарячих точках теж починає це певне свербіння і роздуми, чи не треба і нам помахати кулаками іншою більш потужною, ніж кулаки зброєю. Наскільки оці події, локальні конфлікти відволікають увагу від України, і чи вистачить колективному Заходу ресурсів для подальшої підтримки України, щонайменше в тому ж обсязі, який є зараз? А хотілося б, звісно, нарощування і фінансової, і військової допомоги Україні, якщо ми сподіваємося у найближчий час все-таки переломити ситуацію на фронтах радикально. Ну, я побачив, що більш за все відволіклися на ці події самі українці, бо, ну, відверто кажучи, тема війни в Україні вже трохи багатьох стомила, і тут щось нове, щось цікаве, от летить американська досвідчена політикиня, якесь нове очікування. А от коли я спілкувався, буквально вчора вночі на американському радіо з Філадельфія з великою кількістю радіослухачів, то мені взагалі не здалося, що вони якусь особливу увагу звернули саме от на ці події. Тобто Сполучені Штати Америки продовжують жити своїм життям, закладений певний бюджет на підтримку України, який в вересні тільки має запрацювати на повну потужність і буде працювати мінімум до кінця року, а взагалі то, якщо взяти повідомлення американських дослідницьких інститутів, то як мінімум на півтора роки ще запланована підтримка України, що з одного боку добре, це дає можливість Україні якби все ж таки вибороти як мінімум ту ситуацію, яка була до 24 лютого, в більш оптимістичних прогнозах і звільнити ще додаткову частину території навіть порівняно з періодом до повномасштабної війни. Але з іншого боку ця аналітика показує, що ніхто не сподівається, що Російська Федерація так от миттєво відступиться, що от розраховують, що як мінімум це може продовжуватись десь півтора роки, от доведеться Україну підтримувати в досить великому обсязі. Що стосується європейських країн, ну теж я не думаю, що підтримка, наприклад, Британії зменшиться. Хоча є певні позитивні сигнали в тому, що там Російська Федерація все ж таки намагається проводити мирні перемовини, що їм вже боляче, вони вже шукають, як їм вийти з конфлікту, але ну, з конфлікту це так м'яко висловився дипломатично. Але поки що немає в них розуміння, що треба віддавати анексовані території. А якщо вони анексовані території віддавати не будуть, більш того, будуть намагатися захопити території додаткові, то тоді і в нас немає, на жаль, іншого виходу, ніж продовжувати бойові дії і намагатися відвоювати втрачені території. Бо, знову ж таки, миру на колінах ми навряд чи досягнемо шляхом поступок територіальних. Ну, конфлікт цей владнати не вдасться. Тому от маємо те, що маємо, маємо продовження бойових дій за досить потужної підтримки. Я не думаю, що ця підтримка буде зменшуватись. Микола, от на вашу думку, чи потрібно нам в контексті нової геополітичної ситуації
досі прагнути до євроатлантичної інтеграції. Я поясню, чому виникло таке питання. Другий президент України Леонід Кучма у великому інтерв'ю українським журналістам, ну, в рамках національного телемарафону, заявив, що Україні вкрай потрібно НАТО, тому що НАТО, зокрема, однією із головною загрозою вважає Російську Федерацію. Але в той же час нас туди як не брали, так і не беруть на сьогоднішній день. Російська Федерація називає однією з головних умов мирних подальших перемовин – це відмову від НАТО. І в той же час Україна запропонувала, як мені здається, цілком розумний формат, коли гарантувати нашу безпеку буде не Альянс як організація, а окремі країни, які, власне, в ній там практично і є головними. Європейська інтеграція України в мене великих сумнівів не євроатлантична, викликає. Євроатлантична винятково. А якщо говорити про євроатлантичну, ви знаєте, тут можна по-різному це оцінювати. Взагалі, за роки в політиці я дійшов до висновку, що далеко всі союзи і домовленості мають бути формалізовані. Тобто, якщо ми маємо той же формат Рамштайну, де нам допомагають десятки країн світу, маємо фактичну співпрацю країн НАТО, коли на навчання, наприклад, тут, ну, напевно, ця інформація не секретна, напевно, її можна озвучувати, що в деяких, наприклад, навіть селах Західної України, от мобілізовані хлопці, вони перш за все потрапляють не на передову, а вони потрапляють на навчання до Британії, тобто їх навчають. І маючи такий рівень співпраці, якби... Ну, для чого нам це формальний вступ в НАТО? Ну, може, це дійсно приємно вступити в НАТО також і формалізовано, тобто, бо чого нам хтось має вказувати, куди нам вступати, куди не вступати. Як додатковий ляпас Путіну, ну, так, може бути. Але якби за нинішнім рівнем співпраці мало яка країна, навіть з числа членів Альянсу, має зараз такий рівень співпраці і підтримки, тому я, чесно кажучи, не думаю, що щось кардинально зміниться від формального вступу або не вступу. Фактично Україна вже член НАТО. Якими ви бачите подальші перспективи України після нашої перемоги? Чи вдасться нам стати регіональним лідером? Я сподіваюся на те, що в Україні майбутнє якраз непогане, бо має бути відбудова і в буквальному сенсі, тобто будова великої кількості житла. І, до речі, Київський національний університет будівництва і архітектури, в якому я зараз викладаю філософію, то він готується в повному обсязі, вже проходять конференції про те, як нам відбудовувати Україну, тобто яке буде будівництво в яких містах України. І також Україна буде певним чином приваблива, на мою думку, для іноземних інвестицій. Україна вже зараз приваблива, до речі, стала в якійсь мірі туристичною, як це не дивно. Тобто, спілкуючись з тими ж, наприклад, американцями чи чоловіками з Західної Європи. Я знаю, що для них, наприклад, приїхати в Київ і тут сфотографуватися, то вони отримують плюс 100 до того, щоб розповідати, наприклад, місцевим дівчатам, які вони героїчні, що вони приїхали в Київ, сфотографувалися, а можливо, сфотографувавшись, вони все ж таки поселилися десь в готелі, якісь певні гроші витратили. Деякі з них і напряму там допомогли українській армії, закупили певні бронежилети і так далі. Тому от певним чином, незважаючи на обставини, зростає і туристична привабливість України, бо таких військових дій такого масштабу в 21 столітті в Європі ще не було. Це наша трошки сумна унікальність, але все ж таки унікальність.
І продовжиться все ж таки намагання лідерів західного і не тільки західного світу, того ж Китаю, за певний вплив на Україну, і якби в тому числі і інвестиції. Тому от після того, як ми переживемо цю війну, то є в тому числі і сценарії такі оптимістичні. Ну, насправді, не всі сценарії серед тих, які ми розглядаємо, оптимістичні, але давайте все ж таки з сумними сценаріями не будемо робити перебор сумних сценаріїв, будемо ще з таким дивитися обережним оптимізмом. Так, завжди хочеться вірити в краще, і тим більше, що я вважаю, що Україна в тій чи іншій, в тому чи іншому ступені в цій війні вже перемогла. Російська Федерація точно не змогла нас захопити. Так, на жаль, на сьогоднішній день окуповані деякі території, але я впевнений, вірю в наші збройні сили, що ми їх обов'язково зможемо звільнити, чи дипломатичним, чи військовим шляхом, але звільнити. Микола, я вам дякую за цікавий ефір. Дякую, що включилися до нас. Дякую вам.